Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі ЕКО-ТВ. В студії для вас працює Ігор Ткаченко. А зараз до актуальних подій України і світу. Президент Володимир Зеленський призначив головою Кіровоградської обласної державної адміністрації Андрія Болоня. Про це йдеться у відповідному указі. Андрій Болоня – колишній керівник слідчого управління МВС. Починав із посади слідчого Старосамбірського районного відділення міліції у Львівській області, а у 2015 році очолив слідче управління Полтавської області. У середмісті Харкова правоохоронці шукають вибухівку одразу у чотирьох судах. Про закладені бомби анонім повідомив поліцейським телефоном. І близько 9 ранку з приміщень екстрено вивели на вулицю працівників суддів і відвідувачів. Деякі справи у судах відклали на інший день. Інші засідання просто перенесли на пізніший час. Володимир Зеленський звільнив з посади свого представника в уряді Андрія Геруса. Про причини відставки не повідомляються. Андрій Герус був відповідальний за реформи в енергетиці, за що й постраждав від рук головного радикала Олега Ляшка. Кілька днів тому екс-нардепа зустрів Геруса у залі офіційних делегацій аеропорту Бориспіль та влаштував шарпанину, порвавши Герусу сорочку. На головних автомагістралях України розпочалися акції протесту проти земельної реформи. Протестувальники вимагають, щоб відтермінували законопроекти, які стосуються землі, і провели всенародний земельний референдум. Перекрили трасу Київ-Чоп у Львівській області. Там зібралося декілька сотень людей. Також трасу Київ-Одесу, заблокувавши рух. Аграрії вийшли зі своєю технікою до головних автомагістралей країни у 17 точках. 10 дітей шпиталізували після ДТП шкільного автобуса на Львівщині. Аварія сталася вранці на жвавій трасі Львів-Тернопіль. Автобус їхав головною дорогою. Як зненацька з другорядної виїхав легковик. Загальмувати водій школярика не встиг і зіткнувся з авто. В автобуса незначні пошкодження, а от легковик від удару відкинуло на узбіччя. Розмінування території на місці розведення сил у Петрівському розпочнеться 12 листопада. Про це повідомив керівник прес-центру операції об'єднаних сил. Нагадаємо, розведення сил і засобів у Петрівському Донецької області почалося 9 листопада о 12:00. Збройні сили України та представники бойовиків ДНР запустили сигнальні ракети, що означає початок розведення сил і засобів. Зазначимо, що подібні заходи є умовою для саміту Нормандської четвірки. Мешканців лівого берега столиці попередили про зелену воду в кранах. Планується проведення випробувань теплових мереж на щільність. Мешканців Лівобережжя попереджають, що у результаті проведення випробувань у квартирах може спостерігатися вода жовто-зеленуватого кольору. Країни Британської співдружності згадують загиблих у Першій світовій війні. Ця драматична сторінка історії завершилась саме сьогодні, 101 рік тому. До служби у пам'ять про полеглих долучилася королівська родина. Вінки з червоних маків до меморіалу в середмісті Лондона поклали син королеви принц Чарльз і онуки – принц Вільям та Гаррі. У Каліфорнії презентували перший повністю електричний літак. НАСА розробляла його ще з 2015 року. За допомогою електролітака авіабудівельники намагаються зменшити викиди вуглецю для боротьби зі змінами клімату. А зараз більш детально про головні події дня розкаже моя колега Наталія Герун. А зараз більш детально про головні події дня. В студії для вас працює Наталія Герун. Бойовики на Сході обстріляли вантажівку з протитанкового ракетного комплексу. Чи вплине ця ситуація на розведення сил? Світовий банк підтримав земельну реформу України. У штабі операції об'єднаних сил спростували можливість розведення сил на нових ділянках. Студенти з Рівного, щоб увійти в Книгу рекордів України, читали повість минулих літ цілодобово протягом кількох днів. Четверо українських військових зазнали поранень на Східному фронті через ворожий обстріл з протитанкового ракетного комплексу. Також відбувся обстріл українських позицій поблизу села Новогнатівка. Це за 6 кілометрів від Богданівки, де нині розводять війська. Чи зашкодить ця провокація ситуації на Сході?
У вантажівку з українськими бійцями бойовики поцілили з протитанкового ракетного комплексу. Четверо українських бійців зазнали поранень на Східному фронті. Усіх поранених доправили до лікарні. Загрози їхньому життю наразі немає. Також відбувся обстріл українських позицій поблизу села Новогнатівка. Це за 6 кілометрів від Богданівки, де нині розводять війська. Зазначимо, що вже розпочато розведення сил на третій фронтовій ділянці. Перші дві – це станиця Луганська та район міста Золоте на Луганщині. Ділянка номер 3 – на Донеччині біля окупованого Петрівського. Під час розведення на передовій сталося непорозуміння. Через туман білої і зеленої ракет, що мали запустити бойовики, видно не було. Українська влада розраховує, що відтепер шлях до переговорів з Росією в нормандському форматі буде розчищено. Міжнародна спільнота виступає за земельну реформу в Україні, яка той же час спростувала масові протести фермерів по всій території України. Гарант держави запевнив, що депутати внесли відповідні поправки до законопроєкту, тому це має покращити ситуацію. Світовий банк підтримав заплановане відкриття ринку сільськогосподарських земель в Україні. Про це Світовий банк повідомив на своїй сторінці Facebook. В дописі йдеться, що земельна реформа передбачає, що українські фермери зможуть купувати і продавати землю сільськогосподарського призначення, а також матимуть можливість інвестувати та диверсифікувати джерела своїх доходів, а власники землі зможуть отримати належний їм прибуток за свій актив. Зазначимо, реформа включає заходи для обмеження концентрації землі в одних руках, припинення рейдерських атак і надання фінансової допомоги малим фермерам. Двох десятиліть закритого ринку та непрозорості, що стимулює корупцію, вистачило всім. Настав час земельної реформи. Підсумовує Світовий банк. Нагадаємо, раніше президент Володимир Зеленський повідомив, що купувати і продавати землі сільськогосподарського призначення зможуть тільки українські громадяни і компанії. Складні погодні умови – це головна причина нерозведення сил та засобів на нових ділянках ООС. Ускладнює процес ще й постійні провокації з боку бойовиків. Проте вище керівництво країни рішуче налаштоване на завершення бойових дій. У штабі операції об'єднаних сил спростували дані про можливості розведення сил і засобів на нових ділянках після того, як завершиться відповідна операція в селищі Петрівському, що на Донеччині. Як заявив на брифінгу заступник командувача операції об'єднаних сил Богдан Боднар, причиною є складні погодні умови, які ось-ось почнуться на лінії зіткнення. Ми входимо в такий період, що погодні умови не завжди нам дозволятимуть підготувати нові позиції. Крім того, якщо буде мороз, то заборонено прибирати мінно-вибухові огорожі. Тобто ми не можемо проводити розмінування в мороз. Це заборонено протоколом. Нагадаємо, у районі населених пунктів Богданівка та Петрівське за графіком розведення ще 11 військових збройних сил України та 14 одиниць озброєння змінили своє тактичне положення. В Рівному студенти, щоб увійти до Книги рекордів України, дві доби поспіль читали повість минулих літ. Не переривались навіть вночі. Адже за умовою конкурсу повинна відбуватись трансляція того, що відбувається, в режимі онлайн. Судді за читанням слідкували дуже уважно. Рівненські студенти другу добу читають повість минулих літ. Хочуть потрапити до Книги рекордів України, читаючи дві доби поспіль перший літопис Київської Русі. Повість временних літ – це перша в Київській Русі пам'ятка, в якій історія держави показана на широкому тлі світових подій. Висвітлює історію східних слов'ян та князівської влади, утвердження християнства на Русі. Містить оповіді про виникнення слов'янської письменності. Відбиває настрій різних суспільних верств. Почали читати ще до Дня української письменності та мови, ще о півдні в суботу. Читають цілодобово, не перериваються навіть уночі. Усе транслюється в мережі в режимі онлайн. Такі умови рекорду. Судді стежать за тим, як встановлюється рекорд. Доля української мови – то є водночас і доля української держави та нації. Нашу мову за останні 4 століття намагались вбити сотні разів. Але вона не зламна, як і наш народ. Ми вирішили перевірити українців на знання рідної мови. Реакції та думки людей дивимось далі у сюжеті. –
9 листопада українці відзначають День української мови та писемності. Стан володіння мовою і є показником нашого суспільства. Українська мова налічує понад 250 тисяч слів. Тож ми вирішили перевірити, чи перехожі українці знають українські слова. Легінь. Не знаю. Не знаєте, що таке легінь? Не знаю. А може якісь припущення є? Не знаю, на легені похоже. Легінь, ну парень такий молодий, красивий, я так розумію. Легінь це слово, яким в стародавні часи називали юнака сильного. Легінь? Не знаю, чесно. Легінь це хлопець молодий, гарний дуже. Легінь? Може це щось пов'язане з ногою? Ні. Ні? А інструмент якийсь? Ні. Я турист із Польщі, ну, звісно, наша мова дуже схожа. Так. Так, польський, український, ми можемо розуміти, що розуміємо ще. Так. А ви легень? Парень? Сіпака? Ну, я так розумію, це якийсь негодяй, або, скажімо так, член світи негодяй. Ну, сіпака – це... слово, яке означає воїн якогось війська. Посіпака – негодяй, поганий хлопець. Посіпака – це людина, ущербна душа дуже. Вона зрадить, вона зробить підлоту різну, розумієте, так? Так. Посіпака – це твій компаньйон. Це той, хто тобі допомагає, це точно я знаю. Наплічник, ну... Наплічник? І є наплічник. На наплічник, що ли? Вам підказка. Одна підказка вам. У вас це є з собою. Портфель. Це рюкзак. Наплічник. Те, що монтує. Наплічник? Може, куртка? А це типу, щось як рюкзак чи сумка? Під погони теж ложиться полоска така, да. Гринджоли? Групу пам'ятаєте? Не знаю. Гринджоли – це санчата. А ось пускати бісики. Що це значить? Бісики – це значить... Ну, то є, що ви... Да, роза ярко світиться, чи що? Це коли жінка дивиться на чоловіка заінтриговано, так би мовити. Любов? Погано все провести. А ось є ще такий вираз «пускати бісик». Як ви думаєте, що він значить? Злитись, капризничать. Пускати бісики, ну, це коли жіночка сидить у барі, п'є коктейль, вона дуже пускає бісики хлопчикам. А є якесь слово в українській мові, яке ви вживаєте дуже часто в своєму побуті? Файно, разве що. Є багато українських слів, які я полюбляю. Наприклад, ну от горнятко кави мені подобається. Мені подобається також це слово легінь. Ну дуже до наших молодих хлопців підходить. Ну я інколи жінку називаю паняночкою, тому ну щоб вона звернула увагу, бо вона так і коробить чогось від цього слова. Ні. Ні, немає. Українську мову вона не вчив. Да. Дякую вам велике за відповіді. Зі святом вас. Ось і частіше спілкуйтеся українською, тому що це наш розвиток. Я согласна. Згідно. Дякую. Дякую вам. І мова українська є як пісенка. Доля української мови – то є водночас доля української держави та нації. Тож давайте її з кожним днем удосконалювати та берегти. Президент Болівії Ево Моралес подав у відставку. До такого кроку його закликали військові та численні протестувальники. В свою чергу Моралес сказав, що робиться заради того, щоб в країні відновився лад. У Ла-Пасі сотні болівійських опозиціонерів святкують відставку Ево Моралеса. Протестувальники вимагали цього останні три тижні. Залишилося ще Нікарагуа і Куба. Болівія принесе надію всій Латинській Америці на те, що комунізм зникне і в нас з'явиться свобода і демократія.
20 жовтня в Болівії відбулися президентські вибори, і Моралес переміг з невеликим відривом. Водночас процес підрахунку голосів було перервано на добу. До паузи все вказувало на необхідність другого туру, а після неї ситуація змінилася. Головний суперник президента Карлос Меса не визнав своєї поразки. Організація американських держав перевірила результати виборів і знайшла багато порушень. Поліція вже затримала президента і віце-президента Вищого виборчого суду, а також багатьох керівників регіональних відділень. Моралес погодився провести нові вибори, але пізніше оголосив про свою відставку. Він сказав, що робить це заради того, щоб в країні відновився лад. Але водночас екс-президент назвав подію цивільним переворотом. Військове керівництво Болівії також попросило Моралеса піти з посади президента. Ево Моралес скасував закон, що не давав обіймати посаду президента 2 терміни поспіль і керував Болівією майже 14 років. Цього року був би вже 4-й термін. Це відвернуло від нього багатьох союзників, навіть серед індіанців, яких він представляє. Думаю, увесь народ Болівії щасливий. Ми скинули диктатора. Ми покінчили з режимом терору. Зараз ми щасливі, але це ще не все. Якщо ми допустимо, щоб Конституція дозволяла необмежену кількість президентських термінів, у нас будуть проблеми. Слідом за Моралесом пішло у відставку все вище керівництво Болівії. Виконувати обов'язки голови держави буде другий віце-спікер Сенату Жанін Аньєс. Вона обіцяє провести нові президентські вибори. Темпи зростання економіки Єврозони ще більш сповільнюються. Як повідомив Єврокомісар з питань економіки, це станеться через торгівельні конфлікти, геополітичну напруженість та невизначеність навколо Брекситу. Темпи зростання економіки Єврозони найімовірніше будуть повільнішими, ніж очікувалося. Серед причин Єврокомісар з питань економіки назвав торгові й геополітичні конфлікти, а також Брекзит. Не можу не погодитися, що в майбутньому багато ризиків зниження впливатимуть на стан економіки. Дедалі більше невизначеність, торгова й геополітична напруженість, а також серйозніше, ніж очікували, уповільнення китайської економіки. Це все зовнішні ризики. Щодо внутрішніх, то ми не можемо повністю виключити ризик неконтрольованого Брекзиту. Згідно з липневими прогнозами, темпи зростання економіки Єврозони мали цього року становити 1,2%, а у 2020 і 2021 році – 1,4%. Після торішнього зростання на 1,1%, цього року ми очікуємо в Єврозоні повільнення до 1,1%. І приблизно таких же темпів у 2020 і 2021 роках. Раніше свій прогноз оприлюднив і Міжнародний валютний фонд. Він оптимістичніший. МВФ очікує, що цьогоріч темпи зростання становитимуть 1,2%. Великі надії він покладає на економіку Німеччини. Коментуючи бюджет Італії, Московісі зазначив, що Єврокомісія обмінюється з урядом країни інформацією і що з 2020 року жодних дисциплінарних заходів щодо Риму поки вживати не планують. На виставці в Лондоні показали різдвяні й новорічні декорації. Багато товарів на ній зроблено з переробленого пластику, наприклад, пляшок. Тренд цього року – екологічність. Забудьте про пластикові ялинкові іграшки. На виставці в Лондоні у тренді екологічність. Ось, наприклад, декорації з коров'ячих рогів. Їх робить компанія зі Східної Африки. Раніше селяни Уганди такі роги просто палили, тепер їх вирішили переробляти. Коли 30 років тому я вперше приїхала до Уганди, вони палили роги. Можна було відчути цей запах. Роги спалювали разом із шерстю. І пахло це не дуже приємно. Це шкодило довкіллю, а фермери втрачали додатковий дохід. Але тепер вони отримують хороші гроші. А одна британська компанія демонструє скляні прикраси, зокрема кулі й оленів. Креативний директор фірми зазначає, що люди тепер хочуть чогось традиційного, а також товарів, які можна довго використовувати. Гадаю, вони хочуть чогось довговічного, а не такого, що служитиме короткий час. Тобто вони повертаються до того, як було раніше, до речей, які роблять вручну. Свої витвори на виставці демонструє понад 900 виробників.
На Різдво стільки всього викидають. Дуже важливо купувати те, що будеш використовувати завжди, те, що навіюватиме теплі спогади. А ця британська фірма з пластикових пляшок виготовляє затишні пледи. Щоб зробити один такий виріб, треба сотні одиниць сировини. Наша компанія переробила понад 86 мільйонів пластикових пляшок. Лише в одному пледі їх 300. А ще нині зростає популярність паперових листівок. Ця компанія робить їх об'ємними. Візерунки вирізають лазером, а складають вручну. І не лише листівки на свята. Люди просто хочуть отримати щось поштою. Ми майже повністю втратили цю традицію через текстові повідомлення і соціальні мережі. А як щодо харчової плівки з бджолиного воску? Компанія-виробник стверджує, що у Великій Британії щорічно використовують стільки пластикової плівки, що нею можна було б 30 разів обгорнути землю. У Мексиці завершився останній етап марафону, який повторює шлях міграції метеликів-монархів. Його організувала канадська бігунка, щоб допомогти захистити цих яскравих комах від зникнення. Мексиканське місто Сітакуаро й довколишні ліси стали останнім етапом марафону на підтримку метеликів-монархів. Його організувала канадська спортсменка Карлота Джеймс. Марафон стартував у Канаді. Він повторює маршрут міграції яскравих метеликів. Комаха, яка менша за скріпку і пролітає понад 4 тисячі кілометрів – це диво природи. І щоб зрозуміти, як метелики мігрують, треба пробігти тим самим шляхом. 20 років тому цих метеликів був мільярд. Тепер їх стало набагато менше. Через вирубування лісів площа їхніх місць проживання зменшується, а через розширення сільгоспугідь їм не вистачає їжі. Фермери знищують рослину ваточник. Вона отруйна для тварин, але метелики люблять її нектар. Ми повинні домагатися від наших урядів заборони на використання пестицидів і токсинів. Вони шкодять не лише комахам-запилювачам, але також ґрунту, воді та повітрю. Метелики виду Данаїда Монарх розмножуються у Мексиці, а потім мігрують до північних районів США і Канади. У серпні вони повертаються назад. Багато їх живе в біосферному заповіднику штату Мічоакан. За час міграції змінюється кілька поколінь цих комах. Повертатися до місць, де жили предки, їм допомагає здатність орієнтуватися за сонячним світлом. Коли його недостатньо, у метеликів вимикається система магніторецепції, і вони визначають напрямок за магнітним полем Землі. Метелики-монархи є також у Великій Британії, на Далекому Сході, у Північній Африці, Новій Зеландії та на Гавайських островах. Це були всі новини. Наша редакція прощається з вами. Хорошого вам настрою та лише позитивних новин. До зустрічі!